Доброго вечора усім. Я Назар Мілінович. До парламентських виборів залишається небагато часу, і тих, хто хоче потрапити в новий парламент, є чимало. Сьогодні один із депутатів, який хоче представляти інтерес народу у майбутньому парламенті, Сергій Жирний. Поговоримо з ним, чому він хоче йти в політику. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Сергію, ви людина, яка була в підприємництві, нормально заробляли, юрист за освітою. Для чого вам іти зараз в депутати? Знаєте, дивлячись на те, що зараз відбувається, не хочеться, щоб відбулися зворотні процеси. Ті, що Україна досягла за останні 5 років, за останні роки після Майдану і після того, як у нас розв'язалася війна. Ми однозначно повинні рухатись по тому курсу, який зараз Україна йде. Це курс на Європейський Союз, курс в НАТО, тому що це наша обороноздатність. І тільки таким чином ми зможемо досягти того рівня життя, який хочуть всі українці. Думаю, що я, як патріот своєї держави, однозначно буду відстоювати таку позицію, і щоб не було в майбутньому жодних зворотних відліків. Ну, це якийсь внутрішній такий був поштовх, посил, хто вас мотивував все ж таки йти одразу в народні депутати? Ви були в чужій сфері, я би сказав, ви в державницькому управлінні недовгий час, ви зараз працюєте в Дрогобичі, так, в комунальному підприємстві, і тут приймаєте рішення для себе йти в депутати, народні депутати України. Звідки оцей посил, звідки така амбіція взагалі з'явилась у вас? Ну, ви знаєте, я, знаючи себе, думаю, що зміг би бути корисним державі, зміг би бути корисним для свого округу. І дивлячись зараз на ті проблеми людей, які зараз є, я стикаюся з ними кожен день, хочеться дійсно щось корисне зробити. Тому що політики обіцяють від виборів до виборів одне, потім попадають в парламент і зразу про все забули. Забули про людей, забули про свою громаду, яка їх обрала. Тому я хочу це змінити. І я знаю, що я це зможу змінити. Ви йдете як самовисуванець. Ви не захотіли з жодною партією бути разом. Чому таке рішення? Ну і взагалі, людина, яка самовисуванець, ви розумієте, що ви самі маєте знайти кошти на передвиборчу агітацію, що ви маєте самі все робити на своєму окрузі, спілкування з людьми. Власне, чому не вступала в якусь жодну з партій? Чи не було пропозиції, чи ви прийняли для себе таке рішення? Я прийняв для себе таке рішення йти самовисуванцем. У мене були розмови з різними політичними силами. Якими саме? Давайте. Ну, я не хочу зараз чисто, можливо, не хочуть десь, щоб озвучував я якісь перемовини, ті представники, з якими я спілкувався. Десь я їм не підійшов, десь мені щось не підійшло. І в кінцевому варіанті я вирішив все-таки, що треба йти самовисуванцем, тому що партійна підтримка – це одне, бренд – це добре, але я хотів спробувати себе. І щоб ті виборці, які мене підтримують, щоб дали оцінку моїй роботі, яку я вже на даний момент зробив. Щоб ця оцінка була суто моєю, а не була партійною. Тому що ну, в більшій мірі, коли людина йде від якоїсь політичної сили, ну, на мою думку, в більшості голосують за бренд, за колір. Але ви розумієте, що один в полі не воїн, так? Якщо ви будете в майбутньому парламенті, коли ви самовисуванець, коли ви будете один, не так легко просувати свої ідеї, як, умовно кажучи, в партії, яка має багато представництво, велику кількість місць. Чи вас це не лякає? Мене це не лякає, я з цим не погоджуюсь. Один в полі воїн, тому що ти є незалежний, ти можеш відстоювати свою позицію,
а не притримуватись якоїсь партійної дисципліни. Якщо це буде гарна, нормальна команда, можна об'єднатися з цією командою, працювати в коаліції, якщо будуть правильні рішення. Але ні в якому разі не давати можливості робити якихось неправильних кроків. Тому я рахую, що самовисуванець і взагалі кандидати-мажоритарники, які йдуть самовисуванцями, дуже багато говорять, що десь в майбутньому вони чи продаються. Ну, кожен по-різному думає, кожен по-різному сприймає. Хтось може спокуситися на якісь певні речі. Я рахую, що парламент – це в першу чергу це законотворча діяльність. І в українському парламенті треба приймати ті закони, які будуть стосуватися і будуть підтримувати український народ і нашу державу. Ви йдете в одному з округів, 121-му, власне кажучи. От зараз на округах змінилася система підходу до виборців? Гречкосійство є? От бачите? Відчуваєте це? Ну, якщо чесно, я не замічав. У нас, між іншим, на 121-му округу по Львівській області найбільша кількість депутатів – 21. Чи є якийсь підкуп? Ну, я не бачив. Думаю, що ця практика відходить в минуле, я маю таку надію. Ну і якщо ми знаємо, буквально недавно прийняли виборчий кодекс. Вчора. Вчора. Прийняли виборчий кодекс, і там повністю міняється політична система, відкриті списки. Тому в будь-якому випадку мажоритарки як такої вже не буде. Будуть люди на округах, будуть люди прив'язані до політичних сил. Чи добре це, чи не добре, я думаю, що в майбутньому люди побачать. Якщо щось не зміниться, можливо, заветують цей закон, я не знаю. 121 округ, насправді, він доволі проблемний. Ви представляєте такі міста, як Трускавець, Борислав, Дрогобич, Стебник. Кожне з цих міст має, ну, реально глобальні проблеми, якщо брати масштабів і Львівської області, я би сказав, навіть і загальноукраїнської. Так? Якщо ми говоримо про Дрогобич, це сміття, про Борислав, це з нафтою проблеми, в Стебнику були провалля в землі. Власне, реально проблемний регіон. Ви спілкуєтеся з виборцями, з вашою аудиторією, яка готова вас підтримати. Що найбільше болить зараз людей? Що от хочуть вони донести вам, як майбутньому кандидату народні депутати України? Ну, ви правильно сказали, це дуже проблемний регіон. І, можна сказати, забутий всіма політиками, чиновниками. Цілий Дрогобицький округ. Це від починати і про те, що ви сказали, і Борислав з його надрами, з відсутністю елементарних речей, питної води. Нема нормальної питної води. Ну, це такі речі, які в 21 столітті не повинні взагалі виникати. Це нонсенс. Це взагалі, ну, побудувати водопровід. Я думаю, що держава би мала знайти можливість і зробити людям елементарні блага, на які вони заслуговують. Стебник, ну, це катастрофа взагалі такого рівня, яку, напевно, що не усвідомлює, багато хто не усвідомлює. Ну, там в Києві не розуміють, що відбувається. Ну, ви знаєте, ну, я дивився за останні роки, приїжджали чиновники, якось частково це питання вирішували словами в більшості. Поговорили, зробили наради, поїхали назад. Тобто такий популізм чистої води. Приїхали. Чистий популізм, ніяких жодних дій. І це питання, ну, це не так, як, знаєте, лишити незроблену дорогу. Це питання катастрофи, яка може виникнути в будь-який момент. Тобто ті шахти, які є в Стебнику, на межі, були буквально в минулому році, там були провалля, і земля повністю провалюється під низ. Створюється, може створитись воронка, і все місто піти під низ. Тобто, я не розумію, чи там це не розуміють, чи не можуть донести. Але це питання треба вирішувати негайно. Ну, це бомба сповільненої дії. Це бомба сповільненої дії, так. Дивіться, ну, ваш вихід. От ви бачите цю проблему, так? Вона є дійсно суттєва, насправді, бо коли
рік тому сталося, це провалля на всю Україну, всі були шоковані цією звісткою. Як можна зараз принаймні вирішити? Треба відселяти людей. Треба, які дії повинні робити міські чиновники, місцеві депутати, ну і вже народні депутати, які в майбутньому хочуть представляти цей регіон? Ви знаєте, місцеві депутати, я думаю, що не в силах вирішити такі питання. Ці питання якраз вирішуються на всеукраїнському рівні, і про ці проблеми треба там доносити і трубіти на всю Україну. Тому що це досить серйозна проблема, яка, ну, мешканці Стебника сидять і не знають, що буде завтра з тою територією, з тою землею, де вони живуть. Тому що Стебник будувався навколо якраз Стебницького полімінералу, там, де фактично це місто, яке розбудовано навколо і зверху побудовано на цих шахтах. Тобто це треба вирішувати питання на всеукраїнському рівні і постійно про це говорити. І якраз депутат від округу, взагалі, де депутати, це, розумієте, це така проблема, яку, про яку треба говорити всім представникам Львівщини. Тому що це катастрофа, яка потягне за собою і Трускавець курортний, тому що, ну, ми хочемо розвивати курорти, ми хочемо розвивати туризм, а в нас збоку може статися катастрофа. Ну, я кажу, що в наш час це просто неприпустимо. Тобто зараз, я правильно розумію, конкретики жодної немає в людей, які от готові, там, місцеві депутати, є ж народні депутати попереднього скликання, які представляють цей регіон. Конкретного вирішення у Стебнику немає поки що. Пропозиції, як я знаю, що є, чисто інженерні, технічні, але, ну, напевно, що чи ця глобальна така проблемність цього питання, чи не дає їм можливості вирішувати, чи вони живуть по принципу «сьогодні добре, завтра будемо надіятися, що так само все буде гаразд». Тому, ну, це питання треба вирішувати вже і негайно. Вже й негайно треба ще одне питання вирішувати. Як на мене, це сміттєва проблема Дрогобича. Десь зі Львовом ці обидва міста доволі схожі, так? Мають аналогічну історію. Львів був у сміттєвій блокаді, коли всі містяни ходили і дивилися, скільки горів непотребу є, власне, біля їхніх домівок. Аналогічно у вас було це у Дрогобичі. Власне кажучи, навіть народна творчість процвітала, коли складали кліпи, що треба боротися з сміттям. Яка зараз ситуація в Дрогобичі? Де сміття? Де його возять? Де утилізують? Ну, дивіться, львівська проблема, вона трошки інша була, і вона трохи по-іншому почалася. І львівська проблема почалася через біду, яка сталася на Грибовицькому сміттєзвалищі. В нас, в Дрогобичі, ця проблема сталася через блокування Бронницького сміттєзвалища, яке обслуговує цілий регіон, яке обслуговувало цілий регіон Дрогобицький. Це і Трускавець, це і Борислав, це Стебник, це Дрогобич і весь район. Основним критерієм і основним тим мотивом для людей, для Бронниці, стало те, що Дрогобич підставив в Львову руку допомоги і брав якусь певну кількість сміття, щоб Львів не потопав і не мав тої кризи, яку він мав. Але порівнювати з Львовом, бо у Львові ця проблема була кілька місяців, в Дрогобичі вона тривала рік, і вона фактично зараз не вирішена. Вона так само і не вирішена у Львові. Де зараз сміття? Ми зараз вивозимо сміття в інші області. Та як, в принципі, це робить і Львів. Скільки це коштує бюджет? От зразу хочу уточнення. От, ну, це ж виходить в дорожче там в кілька разів. Дивіться, правильно? Я в Дрогобичі якраз зараз з лютого місяця очолив комунальне підприємство, комбінат міського господарства, яке займається, яке покладено обов'язки по вивезенню сміття з міста Дрогобич. І головним завданням для мене було це вирішити питання, якось організувати ту роботу, яка стосується вивезення сміття, щоб в нас майданчики, щоб в нас місто було чистим.
Ми організували площадку, яку, в принципі, зараз мені закидають і критикують, що ми зробили якесь сміттєзвалище мале. Але це тимчасова площадка для перевантаження, тому що на великій відстані нам доцільно возити сміття великогабаритними автомобілями. Ми зробили цю площадку і фактично організували… Це в місті десь? Це в місті, в промисловій зоні. Це в промисловій зоні. Це далеко від приватного сектору, далеко взагалі від житлового масиву. Там допускається все по нормам. Це територія, яка виділена Дрогобицькою міською радою під сміттєсортувальну лінію. Там, де зараз ми запустили процес будівництва сміттєсортувальної лінії, це комплекс заходів. Тобто зараз за той період, від того моменту, як я зайшов на цю посаду, ми зробили комплекс заходів. Тому що то, що ми возимо сміття, і то, що Львів робить, вивозить сміття на інші полігони, ну, це є не вихід. Це проблема всієї України. Ну, якщо воно в Дрогобичі, у Львові вистрілило, і так виявилось, то по Україні воно, в принципі, зараз все на якомусь такому тихому рівні, але всюди ці проблеми назрівають, і ці проблеми обов'язково виникнуть. Тому… Тобто, зараз скажіть, пане Сергію, уточню, де саме вивозиться сміття, в якій області, і скільки це вартує для бюджету міста? Я не хочу озвучувати, куди вивозиться, в якій області, тому що відразу, знаєте, ми коли починали і озвучували, що ми возимо туди або туди, зразу десь наші такі, я не знаю, чи противники, чи… Спекулювали це? Спекулювали і якось знаходили можливості, всі можливості, щоб ті питання якось заглушити там і підняти так, щоб там нас сміття то не брали. Тому я не хочу, воно відомо, у нас була перевірка аудит-служби, повністю це все, всі дані є. Тим більше в загальному по львівському сміттю є порушені кримінальні провадження. В тому числі це задіває якось і Дрогобичину, тому що це комплексна проблема, і вона вирішувалась, напевно, і вони звертали увагу, що треба це розслідувати якось разом. І блокування, і так далі. Тому я не хочу озвучувати, куди ми возимо. Скільки це вартує бюджету? Для Дрогобича місячний вивіз сміття коштує близько 3 мільйонів гривень. Один місяць. Це суттєва сума. І треба врахувати те, що ми як підприємство отримуємо кошти від мешканців, які платять нам по тарифу. Це сума близько 2 мільйонів, 2 мільйона 100. Тобто в межах 1 мільйона ми кожен місяць збиткуємо. Що далі? Ну от зараз такі, це ж тимчасовий варіант, я так розумію, це тимчасове вирішення проблеми. Комплексно підходити, вирішувати сміття, сміттєву проблему в Дрогобичі. Як? Це тимчасове явище, воно нікуди, в принципі, не приводить, але це ті заходи, які ми зробили для того, щоб забрати з вулиць ті нагромадження, які були. Ви пам'ятаєте, що було у Львові. Можливо, хтось не знає, як було в Дрогобичі, тому що Дрогобич далі. В Дрогобичі була така сама проблема, можливо, навіть і гірша. Нам треба було забрати ту антисанітарію з вулиць, тому що ця проблема була цілий рік. Хворіли діти. Це був колапс. То, що робилося на вулицях. Коли заїжджали, навіть їхали туристи в Трускавиці, заїжджали в Дрогобич, вони просто… Це було жахіття, що робилося. Ну, уявіть собі враження від тих речей, які вони бачать. Тому ці проблеми, які зараз є, і ті заходи, це заходи тимчасові. То, що я сказав, ми почали процес будівництва сміттєсортувальної лінії. Тому що в майбутньому, якщо говорити про будівництво навіть того самого сміттєпереробного заводу, який так само в нас є, ведуться перемовини, і вже запущений процес з інвесторами. Тобто якийсь проєкт попередній, я розумію, вже складається. Є проєкт попередній, складається, зараз на стадії підготовки документальний. Сторони спілкуються, виробляють якісь певні позиції, що це має бути. Тому що ділянка
під сміття переробний завод запропонована. Це місто за містом це територія? Це так само промислова зона, яка будуть обов'язково громадські слухання, будуть слухати людей, будуть слухати зауваження, тому що, ну, ви знаєте, в нас в Україні немає ні жодного заводу. Львів так само зараз на процесі відбору підрядників чи тих інвесторів, які мають будувати на Львівщині завод. І, ну, цей процес треба запускати, і цей треба процес запускати на рівні держави. Тому що, ну, ви знаєте, Львівський регіон, він унікальний, тому що ми ближче знаходимося до Європи, і нам треба якраз робити ті починання. То, що є в Європі, то, що ми бачимо там, от ми хочемо бути схожими з ними, ми повинні робити це в себе на Львівщині. Тим більше ми є прикордонним регіоном, ми є туристичним регіоном, і в нас таких речей не повинно допускатись. Якщо це буде у Львові перший пілот, і ми покажемо, що це працює, ну це супер. Чи в Другобичі, чи на Львівщині, будь-де, ну це буде супер. Пане Сергій, цілком гіпотетичне питання. Якщо ви стаєте народним депутатом України, ваші перші кроки у парламенті, є проблемні питання в вашому окрузі. Я розумію, що у вас є конкретні думки, які би перші речі ви робили в якості народного депутата України? В якості народного депутата, те, що я казав, депутат повинен бути представником своєї громади, повинен лобіювати інтереси своєї громади. В першу чергу буду займатися якраз вирішенням тих питань, самих проблемних, ті, що стосуються мого округу. Це Борислав, це Стебник. Треба розвивати потенціал Другобичини взагалі, тому що Другобич – промислове місто, яке колись давало і мало дуже потужну економіку. Все стоїть, всі заводи стоять. Треба залучати інвесторів, їздити, показувати, що ми можемо. Треба брати власників тих підприємств, які збанкрутіли. Сідати за стіл переговорів, якось домовлятися, знайомити з інвесторами, давати, держава повинна давати якісь такі можливості, щоб їм це було цікаво. Я взагалі розглядаю, щоб на Львівщині, так як це то саме прикордонна зона, можна зробити пілотний проєкт якоїсь економічної зони з якимись певними соціальними і податковими пільгами. І якщо ми на Львівщині почнемо, у нас, я думаю, що Львівщина – це якраз рушій всієї України. Для вас зараз яка найбільш болюча ситуація на вашому окрузі? От ми зачепили теми Другобичу, Борислава, Стебника. От вже і негайно, що потрібно зробити найближчим часом, щоб от справді на вашому окрузі стало людям краще жити? Це питання комплексні. Люди не мають елементарних речей. Треба піднімати рівень соціального життя. Треба повертати наших людей з-за кордону. Треба давати їм робочі місця. Тому що в селі люди не мають де працювати, виїжджають на заробітки. Ну, я думаю, що ми могли би створити і запроваджувати на Львівщині ті самі умови, які дають в тій самій Польщі. Тому що у нас можна працювати. Просто треба дати поштовх економіці, щоб вона запрацювала. Треба запустити виробництво, треба запускати інвесторів. Те, що я казав, найпроблемніші питання, треба вирішувати глобальне питання, як я для себе рахую. Це питання, тут не можна сказати про одне щось. Це питання Борислава питної води в першу чергу. Треба будувати водопровід. Він на глобальному рівні для такого міста не є проблематичним. Я не думаю, що проблема виділити 50-70 мільйонів на будівництво водопроводу і провести нормальну воду в місто, в велике місто. Тому що, ну, зараз Стебник, Борислав – це депресивні райони. То
Та люди масово звідти їдуть, молоді, я маю на увазі, молоде населення не бачить своє майбутнє. Саме вони не бачать там перспектив. Вони не бачать перспектив. Але крім того, що треба лишати і давати можливості молоді, треба ще зараз і вже дати можливість тому поколінню старшому, щоб вони нормально відчули життя. От і все. Ви спілкуєтеся, я впевнений, що з багатьма категоріями населення, і молодь зараз не бачить себе в регіоні, так? Масова міграція людей взагалі з великих міст України. Ви говорите, що потрібно цей інвестиційний клімат. На вашу думку, от зараз, яка би мала бути належна зарплатня от в кожного другобичанина, мешканця Трускавця, Стебнику, щоб він в цьому регіоні жив і залишався, і нікуди не думав про питання, як виїхати і знайти кращу долю десь за кордоном? Ну, дивіться, я завжди все роблю в порівнянні. Якщо в нас люди їдуть в ту саму Польщу, на $1000 в Польщі треба прожити, харчуватися, приїхати додому десь там раз на декілька місяців чи раз в місяць. Якщо він отримує $1000, я думаю, що мінімальна зарплата, при якій було би цікаво лишатися нашим молодим людям в себе вдома, я думаю, що ця зарплата допустима. Тобто ви впевнені, що $1000 можна в Трускавці? Спокійно. Ну, дивіться, ну я от працював на підприємстві, яке пов'язано з будівництвом. Таку зарплату спокійно будівельники отримають. Ті, хто хочуть працювати, а не хочуть просто, ну знаєте, бо в нас дуже багато людей думають, що поїдуть в Польщу, там халява, вони собі зароблять і приїдуть. Нема такого. Дуже багато розчаровуються, приїжджають, тому що поляк контролює, і вони там пашуть. Іншого слова нема, від А до Я. Тому, якщо в нас люди будуть так працювати, у нас спокійно можна отримувати, ну це навіть мінімум. У мене зараз є працівники, які на тому підприємстві, де я працював, які отримують таку зарплату. Підсобний працівник зараз в будівництві може отримати 12 000 гривень. Підсобний працівник – це працівник, який не має навиків, не має кваліфікації. Дивіться, ну ви пішли от з бізнесу, я розумію, що ви нормально заробляли, у вас була хороша зарплатня. Ви йдете в чиновники, де 100% стільки не заробляють. Ми знаємо, які плюс-мінус зарплати в чиновників, тим паче на місцях. Народні депутати не так багато заробляють. Все ж таки, ну, логічно, в мене висновок робиться один, що краще бути успішним в підприємництві, ніж йти в народні депутати. Ну, тут я би так не сказав. Ну, зарплата, я вважаю, що зарплата в того самого депутата достойна. Ті можливості, які він має, повністю, я думаю, що вистачає для того, щоб забезпечити себе і свою сім'ю. Повністю. Ну, це все залежить, в кого які потреби. Я людина не є вибаглива, я людина проста. Ну, для мене немає, мені не потрібно якихось речей, які я собі... Тобто Куршевель, Ніцца вас не цікавлять такі відпочинки? Ні, можна і тут? Ні, ніколи не був, ніколи не прагнув. Я дуже багато їжджу по Європі, звичайні міста, з дружиною сідаємо, їдемо автомобілем, поселяємося в звичайні, самі звичайні готелі. І нормально себе почуваєш. Гуляєш по місту, ну, обідаєш. Не треба Бог зна що для своїх якихось потреб. Треба людині що треба? Треба забезпечити своїх дітей елементарними речами. Ну і мати що поїсти, мати що кудись з'їздити. Ну, бо зараз, знаєте, я от дивлюсь в порівнянні на тих людей, от я зараз спілкуюсь з виборцями, ну, вони взагалі приблизно навіть того не бачили. І говорити про якісь там, і думати про якісь статки, щоб щось заробити, всі гроші не заробиш.
Тобто тому... ви в Раду не йдете ні за грошима, о, є якась внутрішня своя ідея, що ви хочете зробити для цього регіону щось краще? Я не бачу в Раді, не... ну як в Раді заробити гроші? Я як підприємець... як ми знаємо, як можна заробити гроші. Як люди кнопку давлять і отримують гроші, як люди за потрібні закони голосують. Ну це ж присутнє, в цьому парламенті було присутнє, правильно? Присутнє, от я якраз бачу свою роль в тому, щоб це питання міняти. Це треба змінювати. Я людина не лицемірна, я людина проста, відверта, я люблю об'єктивність, ніколи не кажу поза очі якихось речей, тому ну, не бачу взагалі парламент як сферу для заробляння коштів. Я бачу Верховну Раду як можливість дійсно щось змінити. І то, що я повторюся, не дати тих дій для зворотних тих процесів, на які ми зараз направлені. Ну от, власне, ми вже так мову парламенту зачепили, все ж таки, давайте обговорити. Новий парламент, є запит на нові обличчя. Ви також нове обличчя. Так, я ніколи не був в політиці. Ви ніколи в політиці, це перший досвід ваш, так. Такий, сказати, ще й все українського рівня. Власне, чи нема оцього остраху, що йдуть серйозні, стара гвардія, яка готова зробити все, аби їхній інтерес був на коні, так? І ви, молоді, які вперше, ну, не молоді в плані віку, маю на увазі молоді політики, які, ну, невідомо, чи готові будуть боротися і відстоювати свої інтереси. Я думаю, що готові будуть боротися. Якраз є запит суспільства на нових політиків, прогресивних. Суспільства зараз є, тобто навіть немає довіри до старих політиків. І в суспільства є великі очікування на зміни. Ми кожні вибори, всі, я як виборець, кожні вибори чекаємо змін на краще. Кожні вибори. Люди обирають політиків для того, щоб щось змінювалося. І зараз ми не повинні втрачати цю можливість. Зараз якраз ці нові обличчя повинні дати поштовх українській державі. Ну, ви бачите, зараз от зміна відбулись, президентські вибори, так? От зараз мало часу залишається до парламентських. Є запит на нові обличчя. Є зміни конкретні от зараз в політичному аспекті, якщо ми говоримо в Україні? Ну, після президентських виборів ще немає. Ми ще нічого не бачимо. Я думаю, що зараз основні зміни будуть якраз після того, як буде новий парламент, як створиться нова коаліція. Ми подивимося, куди Україна рухається. І я думаю, що в мене будуть однодумці, які не дадуть робити тих речей, які можуть призвести курс назад. Ну, погодьтеся, зараз всі багато хто говорить, що відбувається реванш, так, проросійських сил, власне кажучи. На вашу думку, є це? Чи все ж таки ви не вбачаєте зараз тої такої глобальної проблеми? На мою думку, є. І якраз цього ми не повинні допустити. Я думаю, що має бути така команда, якраз яка таких речей не повинна навіть дрібних речей допускати. Тобто ті речі, пов'язані з мовою, ті речі, пов'язані з євроінтеграцією, ми взагалі навіть не повинні цю тему піднімати. У нас є українська мова, у нас є курс на євроатлантичну інтеграцію. Я думаю, що всі знають ті політики, які були, як Західна Україна два рази їх виносила. І зараз не дамо такої можливості. Тобто ви твердо стоїте на оцих своїх позиціях і зараз розумієте, що в цей час в Україні має зберегтися курс до Європи, однозначно, до НАТО? Однозначно. Я думаю, що так і буде. Я думаю, що ніхто не ризикне зробити іншу. Пане Сергій, я знаю, що ви творча людина. Правда? Бувало. Чому саме? Ну, я колись займався музикою. Я люблю музику.
Може, це є запит у цей внутрішній посили. В нас зараз багато шоуменів іде в Раду, музикантів. Якраз це у вас музичне то щось є. Можливо, ви були з Вакарчуком в «Голосі», ні? Ну, можливо, ми об'єднаємося. Чому ні? Між іншим, коли я займався музикою в студентські роки, ми виступали разом на одних сценах. У мене був колектив. Це було давно. Я від цього відійшов. Дуже багато приємних спогадів. Але зараз сформувалася зовсім інша людина, яка трошки виросла. Це були студентські роки, зараз вже більш свідоме доросле життя. І я усвідомлюю, куди я йду і що я хочу зробити. Зробити щось позитивне, ну і щоб дійсно мої діти мною гордилися. Було важке рішення прийняти? Чи все ж таки от після останніх президентських виборів, що вас спонукало? От мені конкретно хочеться зрозуміти, що от всередині їм сказало, іду з бізнесу, іду в політику. Ви знаєте, я от подивився президентські вибори, подивився переможця, подивився, як це відбулося. Я не зрозумів, як так відбулося. І подумав, чому не спробувати мені. Я, звичайно, не естрадний співак, не є популярна. Зеленський вас надихнув? Популярна людина. Ну, розумієте, Зеленський в будь-якому випадку позитивний персонаж. Ми дивилися, ми знаємо його по кварталу. Дуже багато людей порівняли його з персонажем фільму «Слуга народу». Маємо надію, що він буде, по крайній мірі, приблизно робити правильні речі, такі, як доводились там в тому самому серіалі. І маємо надію, що він призведе Україну до дійсно кращого життя і не змінить той курс, який зараз є в нашій державі. Ну, ви розумієте, що і від нового парламенту, власне, буде дуже багато залежати і від вас, власне, якщо ви будете народним депутатом, буде багато залежати, як Україна буде і куди рухатися. Якраз від парламенту і буде залежати. Так, я це розумію, і я якраз іду для того, щоб об'єднатися з такою командою, яка буде проукраїнською, яка буде відстоювати українські інтереси, яка буде відстоювати звичайних людей. І ну, в такому разі ми дійсно зможемо щось побудувати в нашій державі. Тобто ви той кандидат, який вже якщо буде народним депутатом, то бабуся, звичайно, зможе позвонити і сказати: «Пане Сергій, хочу з вами зустрітися, давайте поговоримо», так? 100%. Я думаю, що депутат після виборів повинен... Ні, просто є люди до і після. Це зовсім інші люди, знаєте? От ви знаєте, я постійно сам себе питав, що робиться з людьми, які попадають в парламент, а потім забувають про свій округ. Я не знаю, що в них, чому вони забувають, чи їм тепло там стає, чи вони думають, що перед виборами вони прийдуть, знову наобіцяють і їх знову виберуть. Між іншим, зараз так і є, по моєму округу балотуються конкуренти, які були вже в Верховній Раді, які були чиновниками, зараз знову обіцяють, кажуть, що вони допоможуть. Ну і якось, от я дивлюсь, люди їм вірять, знову вірять. І ми, ну, треба, я хочу донести людям, що треба вибирати політиків, ну, по якимось реальним справам. По тим, що вони щось зробили, щось, ну, дійсно зробили для людей, показали результати своєї роботи, а не приходять перед виборами і починають якийсь піар дешевий, там, як в нас прибирають парки за місяць до виборів, чи обіцяють знову якісь золоті гори. Це від цього люди повинні зрозуміти, що від цього треба відходити і повірити якраз тому кандидату, який фактично кандидат має переконати. Якщо я зможу переконати виборців, це буде найкраща оцінка для мене. Ви знаєте, я вам дякую за таку розмову і ключову фразу, яку ви тільки що сказали, щось зробити для людей. Справді хочеться, щоб ті люди, які йдуть у новий парламент, зробили щось для людей, а не для себе.
І дякую всім, хто нас дивився. Це був кандидат у народні депутати Сергій Жирний. Чули, бачили, робіть висновки самі. І знайте, що народні депутати – це люди, які працюють заради вас, українців.